кожного тижня розпаковка і огляд, що ж там таке прийшло. Ось така посилочка. Ось така посилочка. Що це таке? Щось маленьке. Не знаю що, але я вже здогадуюся. Так, давайте глянемо спочатку малесеньку посилочку. А ну, ось цю. Замовляв лазерну рулеточку. А ну, це вона? Міні-лазерну рулеточку. Я такої ще не бачив. Я такої малесенької реально ще не бачив. Коробка сірників і міні-рулеточка. Могли би зробити трішки меншою, і було би дійсно як коробка сірників. Так, а ну вмикаємо. Вона ще й працює, дивіться. Вона ще й працює. Так, а ну давайте ми подивимося по функціоналу, що в нас тут є. Так, а ну... Так, вона може і міряти і куби, і квадрати, і трикутники, і туди, і сюди. Ну, повністю повноцінна рулеточка. Як велика, тільки малесенька. Так, а ну давайте тепер, я вже тут все підготував. Ми візьмемо мою рулеточку, так, щоб всім було видно. Давайте тако піднімемо, да, піднімемо камеру. І зараз спробуємо щось поміряти. Наприклад, ось тут, де в нас 47. А ну... А ну, що там? 47! Уявляєте? 47, да вона ще й точна! Офігеть, бляха! Оце дійсно класна штука для будівельника. Тільки щоб її не загубити, тут можна взяти ось цей шнурочок, прив'язати її. І також заряджається вона через мікро-USB. Прикольна, прикольненька така штука. Так, вимкнути, просто... Затиснути і все. Так що кому треба ось така міні-рулеточка, звертайтеся до Петровича і буде ваша. Поїхали далі. Що це таке? Так, щось я так поганенько його розрізав. А ну. Замовляю кучу всього, а потім не знаю, що саме. Тому що, бачите, приходить воно просто в одному пакеті. І що там всередині знаходиться, то фіг його знає. Ніхто не знає. Крім китайців. Так, а ну. Так. Ха-ха, це друзі. А це, друзі, інвертор. Просто по смішній ціні. Наскільки він такий малесенький, бляха. Я думав, він буде реально більший. А він такий малюсенький. Так. Так, так, так. Ну, коротше, десь на нього вийде тест. Я вам поки що його показав. Навіть не знаю, наскільки він. Потім подивлюся. І перевіримо, наскільки він круто буде працювати. Хтось там просив, Петрович, мені на Жигуля на Ланоса саму дешеву магнітолу на Bluetooth за 300 гривень. Трохи невдало відкрив я цю коробку з першого кадру, але вже пишемо з другого, нічого страшного. Так, виймаємо, як вона приходить. 300 гривень вона коштує. Так, маємо пульт в комплекті, дроти, щоб її під'єднати. І давайте глянемо, що ж це... За 300 гривень. Ну, бляха, виглядає такий дішман. Такий дішман, бляха. Такі кнопки. Десь потім на неї зроблю окреме відео і покажу, як вона працює, з якими колонками, скільки по потужності потягне колонки, як буде працювати з телефоном. Ну, не знаю, що вона там буде працювати. Така, ніби шмат пінопласту. Легесенька, певно, підсилювач там такий, що нічого не потягне. Ну, 300 гривень, подивимось. Їдемо далі, крутим педалі. Що це прийшло? Хопа! Що це таке? Ху-ху! Невже мої лампочки прийшли? Невже? Невже мої лампочки прийшли? Ура, друзі, прийшли мої лампочки. Я вже другий тиждень їжджу... За два тижні прийшли, уявляєте? За два тижні. Я вже другий тиждень їжджу, одна фара в мене не світить, ще й ліва. Уявляєте, бляха? Тому що попередні китайські лампочки, ось такі, леди, просвітили в мене... 2,5 роки. Уявляють, ну не 2,5, десь 2 роки і пару місяців. Орієнтовно так. Так, вони постійно світили в мене в авторежимі. Що в день, що вечором. Постійно. І це так довго, що вони прожили. Тут я вже взяв якісь інші, супер класні, і світла має бути досить багато. Якщо вам треба, можу зробити окреме відео, як я їх поставлю на свою машину, і як вони будуть світити в порівнянні з тими, що були раніше. І їдемо далі. Що це таке? Так, а що це таке? Щось дуже цікавесеньке. Що це таке може бути? А ну?
Якийсь телефон, певно. Певно, суперкрутий телефон. А ну, хопа! Да, це суперкрутий телефон якийсь має бути. Якийсь я там замовляв протиударний, противоводний. Коротше, і туди, і сюди, бо деколи питають мене військові, що нам для військових треба якийсь там телефон. А ну, це він? Ні, це напевно, що не він, хоча досить схожий. Напевно, це все ж таки не він, друзі, але він музичний, суперкласний. Десь на нього вийде скоро відео. Дивіться, два ліхтарика. Ну, і по якості виглядає, що він дійсно таки класний, приємний. Так, ха-ха, дивіться, ліхтарик навіть можна ось так вмикати і вже працює. Прикольно. Що це таке може бути? Ну-ну-ну. Ну, йо-моє. Що це таке? Що це за якась хрінь? Якась лампочка? Я не замовляв ніякі лампочки. Реально? А ні, замовляв! Замовляв! Я думаю, бляха, якого фіга мені прийшла якась лампочка, якщо її не замовляв? Уявляєте, я замовляв усю хрінь, а вони ще дали лампочку. Навіщо ось ця хрінь? Зараз покажу. Беремо, наприклад, ось такий китайський акумулятор. Бачите, підходить, все ідеально круто. І далі що? І далі вкручуємо лампочку. Йо-моє! Дивіться, вимкнув, включив. Так, а що в нас там? 6500 кельвінів, 7 ватт. Ніфіга собі, 60 вольт, 7 ватт. А ну давайте тепер зараз вимкнемо світло все, щоб тут була темрява. Слухайте, прикольна лампочка, ну десь 7 ватт. Реально 7 ватт, як пишуть китайці, 7 ватт. Є в мене ще ось така лампочка, 6000 кельвінів, 15 ватт, і вона йде на 85 вольт. Ну, давайте спочатку включимо, як ця працює. Так, да, працює ось так. А тепер викручуємо і вкручуємо цю. Ха-ха, 15 ватт, уявляєте? Реально 15 ватт. Будь ласка, можете собі накупувати в Китаї ось таких лампочок на 15 Вт. Правда, акумулятор з нею помре набагато швидше. Хоча, до речі, ось така лампочка світить в мене 6 годин від 6 акумуляторів по типу 18650. 6 годин. А якщо взяти 4-амперний ось такий акумулятор, то вона вам, певно, буде світити цілий день. Остання посилочка. І кажуть ціни, що скільки коштує. Так, що це таке прийшло? Якийсь ліхтарик, певно, бо то, що пише LED. А що таке LED? Невідомо. А ну. Може це суперпотужний класний ліхтар? А, це ліхтар. Якраз дуже крута штука. Скоро дітки підуть в школу. І їм обов'язково потрібен суперкласний ліхтар за столом, щоб вони собі там уроки робили. Так, а ну давайте, Петрович. Замовляв. А ну давайте камеру трошечки ось такого зробимо. Зараз налаштуємо процес. Хоба. Трошечки зменшимо. О, щоб було видно. А тепер, дивіться. Хопа, да? Яка прикольна штука. Так, а як ти працюєш? Тебе треба включати в розеточку чи ти від акумулятора? А ну, on-off. Напевно, все ж таки треба вмикати в розеточку. Так, і ось тут у нас є ось такі штучки. Де сюди дитина буде складати там якісь олівці, ручки і так далі. Вмикаємо і дивимося. Так, що в нас показує? Дивіться, є термометр. Показує 26 градусів. Далі тут будуть показувати години, тут місяць, да, і дата. Який місяць і який день? Температура в гаражі 28,3 градуса. Тут показує 30. Я не знаю, чому так, чому така різниця, можливо, бреше, можливо, ще не обнулилися дані. Підвальне приміщення, вимикаємо лампу і вимикаємо повністю світло. Дивіться. Я вам скажу, що виднося досить круто, для стола більше і не потрібно. Звісно, камера не передає, воно кажеться, що ніби таке воно жовтувате, але насправді воно біле, та як ось це. Так, вимикаємо теплий режим, теплий з холодним і немає. Дивіться, да? Прикольно? Прикольно. Також можна ось так його в кубку посунути, бачите? І чим прикольно, що його можна піднімати. Хочеш так, зайчик такий, бачите?
хочеш так, хочеш можна ось так нахилити. Тобто штука, ну, дійсно прикольна. Давайте зараз я вам покажу, підніму цього зайчика і покажу, як світить воно в темному приміщенні. Велосипеда нікому не треба, ні? Хороша штука, але скоро викину на смітник, бо він мені тут нахер не потрібен, щоб він мені займав місце. Так що ліхтар однозначно класна штука, однозначно рекомендую. Що скільки коштує? LED-лампи на автомобіль Ford 750 гривень. Так, далі, магнітола, я вже казав вам, 300 гривень. Далі, міні-рулеточка 600 гривень. Ось цей телефончик 700 гривень. Ось це 400 гривень. Інвертор на 1500 Вт, тобто 1,5 кВт, 1000 гривень. І ось ця лампа, там вона на 7 Вт. Я вам не показав, 5 Вольт, 7 Вт. Коштує вона 370 гривень. Реально халява. Так що можете, як завжди, Петровичу вподобайки за те, що показав. І щось скоро прийде для вас цікаве знову.